З 1 жовтня в Україні стартує новий призов на строкову службу. У Генштабі кажуть, цьогоріч він пройде за зміненою процедурою. До Дня Ікс готуються більш ніж за місяць. Тож, скільки призовників цієї осені піде до армії, як відбуватиметься навчання та на які зміни чекати в лавах армії, у студії відкритого поговоримо із заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації Сергієм Карпенком. Вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, про що йдеться, коли говорять про змінену процедуру цьогорічного осіннього призову? Як я розумію, те, що обговорюють стосовно зміненої процедури, це стосується так званого принципу екстериторіального розміщення призовників, які зараз будуть проходити службу не на території Дніпропетровської області, а здебільшого на території Київської, Харківської, Одеської та Запорізької області. Кого цієї осені призиватиме до строкової військової служби і скільки призовників Дніпропетровщини підуть служити до ЗСУ та на який саме термін? Як це не змінилося, як і було раніше, до лав Збройних сил України призиваються юнаки від 18 до 27 років, чоловічої статі, які не мають обмежень стосовно призову, та згідно яких не застосовується положення про відстрочку та відмову у призові. Стосовно нашої області, сьогодні на першому засіданні призовної комісії стосовно осіннього призиву було озвучено цифру 1300 осіб, з яких 610 чоловік – це Збройні сили України, 520 чоловік до Національної гвардії, 125 чоловік до Державної прикордонної служби та до Державної спеціальної служби транспорту 45 чоловік. Призовники на які терміни йдуть взагалі? Якщо людина має ступінь спеціаліста чи бакалавра, це 12 місяців, якщо немає, це 18 місяців. Через які поважні причини призовник може не з'явитися до терцентру комплектування та соцпідтримки? Поважними причинами є смерть близького родича або близького родича дружини чоловіка, а також перешкода стихійного характеру стосовно якої є відповідні офіційні дані, хвороба, яка перешкоджає можливості особисто прибути до призовного пункту, та, собственно, це і все. Чи мають призовники право на відстрочку і або звільнення від призову? Згідно чинного законодавства, призовники мають право подавати такі заяви. І призовна комісія за місцем призову надає свої висновки, які можуть бути переглянуті обласною комісією, або затверджені, або відхилені. І тоді приймається рішення щодо призову конкретної особи на строкову службу. Чи враховують побажання взагалі призовників при виборі місця служби або роду військ? Звісно, бажання призовників враховуються, але це здебільшого стосується морально-ділових якостей, стану здоров'я, наявності водійського посвідчення, цивільної спеціальності, фізичної підготовки тощо. Скажіть, чи часто строковики Дніпропетровщини ухиляються від служби і яка за це відповідальність є? Стосовно відповідальності, зараз я вам конкретні цифри привести не можу, але це не таке нагальне питання зараз у нас у Дніпропетровській області, тому що наша Дніпропетровська область, як завжди, виконує план стосовно призову, і в нас ще не було такого випадку, коли ми пасли задніх, як то кажуть, мали проблеми з призовом. Чи залучатимуть військовослужбовців строкової служби до бойових дій на Донбасі? Ні. Є загальне правило, та це позиція і Генерального штабу, і Міністерства оборони, що призовники строкової служби до подій на сході України не залучаються. Деякі ЗМІ повідомляють, що незабаром президент Володимир Зеленський може відмінити обов'язковий призов строковиків і офіцерів запасів, сформувавши контрактну армію на добровільній основі. Чи так це насправді? На жаль, а може на щастя, в нас зараз є ситуація, при якій ми не можемо припинити строковий призов. Дякую за змістовні відповіді, те, що звітали до студії відкритого.
Я нагадую про осінній призов 2021 року, що стартує вже 1 жовтня. Сьогодні спілкувалися із заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації Сергієм Карпенком.